Сьогодні відбулося пленарне засідання четвертої сесії Берегівської районної ради восьмого скликання. Впродовж сесії розглянули багато суспільно важливих питань, однак не обійшлося і без конфлікту. Пропонується зняти з розгляду питання про перелік об'єктів спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Берегівського району, які підлягають приватизації шляхом продажу на аукціоні, в якому йдеться про будинок солі у селищі Вилок. Як відомо, соляний будинок у селищі Вилок є історичною спорудою. Місцеві жителі вже тривалий період намагаються відстояти своє право на цю пам'ятку. Однак з передачею об'єкта у власність Вилоцькій територіальній громаді Берегівська районна рада не поспішає. Рішення про передачу будинку солі спочатку прийняли, після чого з невідомих причин скасували. Рішення про передачу було скасовано. Відтак, дане питання знайшло в судове продовження, адже Вилоцький селищний голова подав до господарського суду позов про визнання недійсним нашого рішення про скасування передачі будинку солі. Такі дії Берегівської районної ради жителі Вилоцької громади вважають незаконними. За захистом своїх прав та інтересів звертаються до всіх можливих інстанцій. Рішення від 8 квітня 2022 року номер 104 було скасовано. В чому громада Вилоцької територіальної громади вбачає неправомірні дії Берегівської районної ради, яка має намір продати дану будівлю та позбавити територіальну громаду розпоряджатися даним об'єктом. Представники Вилоцької громади були присутніми на сесії та намагалися висловити свою позицію. Однак працювати по даному питанню депутати районної ради категорично відмовилися та навіть не внесли його в порядок денний. На знак протесту на такі дії частина народних обранців разом з вилоцькими представниками покинула захід. Ви бачили, що керівництвом районної ради повністю ігнорувалося пропозиції депутатів від рідного Закарпаття, мешканців громади Вилоцької, і в чергове, коли не надали слово і не хотіли озвучити звернення депутатів Вилоцької ради, не надали слово мешканцям Вилока. Наша фракція з цим категорично не згідна, адже всі рішення мають бути прийматися прозоро, конструктивно, і у незгоду з цим рішенням про надання слова мешканцям і депутатам Вилоцької громади ми вирішили покинути зал. Будинок солі – це історична спадщина жителів селища. Громада намірена відреставрувати його і використовувати як родзинку їхньої місцевості. Однак, якщо районна рада не передасть їм цей об'єкт, то, скоріш за все, продасть його на аукціоні. Тим самим позбавить громаду її історичної цінності. Жителі селища Вилок обурені цим рішенням, що Берегівська районна рада не хоче нам вернути будинок солі. Це ж наше майно, це наше будуще. Ми її хочемо привести в належний стан і щоб воно відносилося до Вилоцької селищної територіальної громади. В чому саме причина відмови передачі будинку солі до Вилоцької громади, люди не розуміють. Отримати аргументовану відповідь на сьогоднішній сесії їм так само не вдалося. Для нас це питання з соляним будинком дуже важливе, тому що економічний розвиток нашого селища – це не просто гроші, а й культурний розвиток. Оскільки будинок солі є історичною і культурною спадщиною наших мешканців, для нас це довг перед людьми, щоб захистити цю будівлю. І при оформленні права власності Вилоцька селищна рада мала би можливість вкласти гроші для реставрації цієї будівлі. Культурне значення для села – це дуже важливо. Ми хочемо, щоб передали нам, нашим мешканцям і Вилоцькій селищній раді. Тож, якою буде доля соляного будинку, залишається невідомим. Жителі громади сподіваються на справедливість та продовжують шукати відповідей на прості запитання. А чи залишиться культурна спадщина в її законних власників, чи все-таки буде продана іноземним інвесторам, залишається лише здогадуватись.